З настанням потепління на території області почастішали випадки пожеж в екосистемах через випалювання залишків сухої рослинності та небережне поводження з вогнем. Лише протягом останнього тижня на території області зареєстровано 25 таких випадків. Спалюючи залишки рослинності, ви завдаєте шкоду навколишньому середовищу та державі, адже полум'я від пожежі може перекинутись на лісові масиви та на об'єкти критичної інфраструктури, що негативно вплине на соціальну та економічну сфери регіону. Залучення оперативно-рятувальних підрозділів до гасіння таких пожеж збільшує час реагування на інші виклики, що пов'язані з рятуванням людей та державного майна. За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків без дотримання порядку встановлено відповідальність за статтею 77 з позначкою 1, що передбачає собою накладення штрафу на громадян від 3060 до 6120 гривень і на посадових осіб від 15300 до 21420 гривень. Тож дотримуйтесь правил поводження з викритим вогнем та компостуйте відходи і залишки рослинності. Це вбереже навколишнє середовище від пожеж, а вас від адміністративної відповідальності.